Пакуємо безпечно рослини. Укрпоштою відправка. Це матрикарія 50 гривень. Це продано. Оце запакований монарда 65 гривень і меліса 15 гривень. Значить, дивіться, вони запаковані в плівку, в мокру тряпочку. Це з відкритого ґрунту все. А потім я їх ще в такий, в мене папір є від кукурузи, мішків. Я їх кладу в картонку. Чого я їх у папір такий поклала? Ну, в кого які є? Газети, обої, в кого що вдома знайдеться, так? Да? Коротше, я тут покажу його і складалися. Видно? Все. Я чого рішила в папір, щоб воно не... Все-таки Укрпоштою буде довше трошки йти, чи новою. Щоб не притискалися листочки до листочків. Все. Отак зробили, а потім зробили коробочку звідси і звідси загнули. От. І все. І поїхала посилочка. Бажаєте червоної ікру, щуки чи чорну, пишіть мені в особисті повідомлення, а також квіточки, всі з відкритого ґрунту. У мене висвітлені на сторінці, в усіх відео. Чекаю ваших замовлень. Дякую за перегляд.